А вже тривалий час українське Міноборони виношує наміри адаптувати харчування наших бійців до стандартів, наближених до армії НАТО. У лавах ЗСУ сьогодні службу несе немало військових, які не вживають їжу тваринного походження. З огляду на це ініціювали петицію, аби додати до раціону військовослужбовців спеціальні сухпайки. Отож, яким чином наразі харчуються бійці-вегани і хто змінює їхній раціон, наші журналісти досліджували. Олександр з позивним «Веган» у лавах ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення. За словами хлопця, найскладніше було адаптуватися до відсутності веганського сухпайку, тому доводилось обмінюватися продуктами з побратимами. Справді, в нас немає такої опції, як, наприклад, в ізраїльській армії, де там кожен десятий військовий веган. У нас немає такого різноманіття, як там, наприклад, в американців, де 12-13 пайок, вони теж є веганськими. У нас немає жодного такого варіанту. Вдома, да, воно простіше протікає вдома, коли ти можеш забезпечити собі там якийсь фалафель, зрозумієш, там, що ти можеш взяти собі соєвий текстурат, приготувати щось смачне. Звісно, тут ти більше там харчуєшся якоюсь консервованою, там бобовими, там ще якоюсь такою продукцією. Лікар-терапевт Богдан Авраменко каже, що багато військових на передовій змушені починати вживати м'ясо або ж навпаки харчуватися тільки тим, що дозволяє дієта в таких умовах. Хоча різка зміна харчування – це стрес для організму. Це менше енергії він отримує від харчування, і відповідно це може негативно вплинути на його самопочуття і здоров'я. Тому що чим менше енергії, тим менше виносливість, тим швидше втомлюваність, і тим більше вирогідність того, що пацієнт може поступово втрачати запаси заліза, які зазвичай ми отримуємо з білковими продуктами, а саме червоним м'ясом. На початку літа військові створили петицію для того, щоб військові сухпаї почали виготовляти на державному рівні. Звернення вже набрало необхідну кількість голосів і зараз перебуває на розгляді у президента. Тоді ж було записано і відеозвернення. Немає змоги роздобути веганську їжу, тому доводиться харчуватися сухпаями. Нам життєво необхідно, щоб нас почули. Вживання м'яса ще й після довгої перерви дуже негативно впливає на моє самопочуття. Це складно фізично і морально. Ми просто хочемо мати можливість обирати рослини. Після прохання наших захисників волонтерські організації почали самотужки складати спеціальні веганські набори. Серед них є організація «Кожна тварина». У таких наборах є соєві битки, протеїнові батончики, горіхи та навіть веганські сосиски. Намагаємося класти різні продукти, які є поживними на речовини, там не тільки по калоріям, а там, наприклад, обов'язково кладемо щось білкове. Там нещодавно почали вкладати деякі посилки вітаміни, бо зараз такий період, що треба D3 приймати, наприклад. Попри незвичні для багатьох складові, волонтери зазначають, що веганський сухпайок дешевший за звичайний і вистачає його в середньому для однієї людини на 2 тижні. Ми витрачаємо на одну посилку десь 600-800 гривень, це на декілька тижнів. Тобто, якщо дивитись вартість сухпайка, от я там на днях перевіряла, було десь 500 чимось гривень. Ну, але зрозуміло, що це повністю на 24 години. А в нас як доповнення до базового раціону. Якщо подивитись, наприклад, за кордоном, скільки коштують сухпайки на добу, то десь звичайно десь 25 доларів, 25 плюс, а веганські, вегетаріанські 13-14. Веганські набори необхідні не тільки тим, хто не вживає м'яса, але й людям з обмеженою можливістю організму засвоювати лактозу та тим, хто дотримується постів. Вікторія Бєлік, Владислав Закресняний, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».